Вітаю в прямому ефірі «Тема дня». Я Федір Бондар. 21 травня в Миколаїві було урочисто презентовано 23 нові автобуси виробництва Мінського автомобільного заводу. Про те, як ці автобуси допоможуть у розв'язанні транспортних проблем Миколаєва, коли вони вийдуть на маршрути, на які саме маршрути, як далі розвиватиметься комунальне профільне підприємство, говоримо сьогодні з Олексієм Ушаковим, директором комунального підприємства Миколаївської міської ради «Миколаївпастранс». Я вас вітаю. Ми працюємо в прямому ефірі. Нагадую, телефон студії 76-92-33. Якщо маєте запитання, побажання, телефонуйте. Часу не так багато. Ну і, мабуть, перш ніж поговорити детально про все це, я запропоную відеосюжет наших колег зі служби новин, котрі вчора безпосередньо спостерігали за презентацією автобусів. Будь ласка. Водій Юрій Василенко працюватиме на одному із цих автобусів. Він вже випробував техніку, каже, нові автомобілі зручніші в керуванні, ніж маршрутки. Автобуси нові, комфортабельні, зручні в керуванні. На придбання техніки з міського бюджету виділили 73 мільйони гривень. За умовами договору уряд Республіки Білорусь компенсує половину лізингових відсотків. На підставі наказу президента номер 466 від 2009 року експортне кредитування через лізинг. Ми відшкодовуємо покупцеві білоруської техніки 2/3 відсоткової ставки від головного банку. Таким чином, для кінцевого споживача, в даному випадку, для комунального підприємства мерії Миколаєва, відбувається здешевіння техніки. Довжина Маза 9 метрів, працюватиме на двигуні «Мерседес». Автобуси пристосовані під перевезення людей з інвалідністю, обладнані GPS-треками, системою відеоспостереження і кондиціонерами. Автобус МАЗ 206-086, обладнаний, призначений, по-перше, для перевезення пасажирів в міському циклі. Він обладнаний двигуном екологічного стандарту «Євро-5». Для безпечного та зручного пересування пасажирів в автобусі він обладнаний також і автоматичною коробкою передач. Загальна чисельність пасажирів у автобусі, яка може розміститися досить комфортно у цьому автобусі, це 72 особи. Причому 27 місць є для сидіння. І в тому числі два місця є для пасажирів, у яких є труднощі з пересуванням. Директор «Миколаївпастранс» Олексій Ушаков говорить, автобуси вийдуть на маршрути міста за 3 тижні. Планується, що 10 автобусів курсуватимуть в Корабельний район, 9 – в Тернівку, 3 – в Ракетне урочище. Тема дня в прямому ефірі. Отже, чи можна сьогодні говорити конкретно, коли саме ці автобуси вийдуть на маршрути? Конкретної дати нет, к сожалению, потому что нам надо еще решить кое-какие бумажные и вопросы для того, чтобы мы могли официально выйти на маршруты. Этот промежуток составит ориентировочно 2-3 недели, если у нас не будет каких-то непредвиденных трудностей. Максимально, я думаю, что это будет до месяца. Через месяц мы сможем уже спокойно выйти на маршруты для того, чтобы работать и обслуживать наших граждан. А что самое гальмует процесс? Это просто обычная бюрократия. Ну, зрозуміло, просто якщо можна... Есть сроки, сроки для согласования определенных документов. Тут постає питання, чи має ваше підприємство ліцензію на пасажироперевезення? Чи це безпосередньо пов'язано із наявністю транспорту? Так, це також одна із причин, чому ми не можемо вийти прямо зараз. Тому що, отримавши автобуси, ми подалися вже сьогодні, завтра подаємося на ліцензію. Сьогодні ми отримали вже временний техталон на один із автобусів, для того, щоб ми могли подати далі документи на ліцензію. І прозвучали напрямки, скажімо, мікрорайони, але номери маршрутів ще назвати не можна? Номера маршрутів я ще не можу сказати, тому що маршрути знаходяться в розробці. Як тільки вони будуть готові, ми зможемо озвучити номера маршрутів. В розробці? Тобто це можуть бути нові чи все ж таки існуючі? Ми розробляємо нові маршрути, тому що автобуси будуть ходити не як маршрутні таксі, вони будуть ходити, як називається, звичайного, звичайного руху. Вони будуть зупинятися на кожній остановці, маршрутки можуть зупинятися там, де, скажімо так, не зобов'язані зупинятися на кожній остановці, вони можуть зупинятися в будь-якому місці, не нарушаючи правил дорожнього движення.
Угу. Наскільки я розумію, вони планується, що ці автобуси будуть рухатися до віддалених районів міста. Чому саме так? Потому что, давайте так, Октябрьская. В этот район не ходит на данный момент ни один коммунальный транспорт, ни один перевозчик не может, или так, не хочет. Коммунальный даже лишь электротранс. Так. Да. Не обеспечивает перевозку льготных слоев населения. Поэтому было принято решение, чтобы, это, наверное, последний район, можно так сказать, который... в котором нет перевозки льготных слоев населения, поэтому туда было решено пустить автобусы, чтобы их уравнять с остальными районами. Второе направление – это Терновка. Там очень большие нарекания на работу маршрутных транспортных средств, особенно в вечернее время суток. Поэтому было принято тоже решение пустить туда, потому что автобусы будут работать ориентировочно до 10 вечера. И будет возможность и приехать в тот район, и уехать из этого района домой, если кто-то там в гостях или корабельный район. И так само Тернівка. Да, корабельная Терновка. Такая же ситуация у нас и в Ракетной Рощи. Там тоже проблема с выездом оттуда вечером. Ви згадали про корабельний район, і принагідно, я розумію, що це не тема вашого підприємства, але ви, напевно, в міській раді, можливо, напряму спілкуєтесь з керівництвом електротрансу. Чи реально, що колись до корабельного району підуть тролейбуси? Це реально. Проєкт в цьому році, наскільки мені відомо, в цьому році буде реалізований, буде заключений договір на те, щоб зробили проєкт на цю лінію. І в наступному році, через рік, я думаю, що буде реалізовано і будівництво цієї лінії. Близько півроку тому про це говорив міський голова, тобто щось вирішується, так? Так, да. Процес йде. Процес. Чудово. Чудова фраза. Ви сказали, що все ж таки ще визначаються безпосередньо маршрути, по яких ці автобуси підуть. Чи враховуються якимось чином існуючі маршрути? І чи можуть бути проблеми саме через те, що існуючі маршрутні таксі побачать конкуренцію? Ми знаємо, як вони через рік-два вимагають підвищення ціни, вони можуть влаштувати страйк. Чи враховується цей фактор? Какие бы маршруты мы сейчас не выбирали, мы в любом случае попали бы, пересекли бы маршруты уже существующие. Поэтому мы не закладывали в разработку маршрутов, учитывать там до последнего, чтобы маршрут отличался кардинально от существующих маршрутов. По поводу повышения тарифа и их страйков, транспорт был куплен для того, чтобы они перестали шантажировать город своїми невиходами на лінію і транспортними колапсами в місті Миколаєві. Хто саме займався розробкою цих маршрутів? Запрошували наших фахівців чи закордонних? Ні, кожне транспортне підприємство займається самою розробкою цих маршрутів. Ми це робимо власними силами, точно так же, як і будь-яке транспортне підприємство. Угу. Тобто не запрошували нікого більше? Ні. При підготовці і зараз при виробленні безпосередньо маршрутів, яким чином визначається обсяг, скажімо так, потреба, тобто реальний пасажиропотік? Квитки не видаються, як ми знаємо, у наших маршрутних таксі, і лише приблизно можна назвати конкретну кількість людей, які пересуваються по тому чи іншому маршруту. Мы основывались на информации, которая была предоставлена компанией A+S, которая сделала расчет пассажиропотока в городе Николаеве. Они эту информацию... Что это за компания? A+S – это киевская компания, которая занималась транспортным вопросом. Она создала... уже есть какой-то документ, по-моему, транспортная стратегия, если я не ошибаюсь, называется, где одной из основной частей этого документа есть и пассажиропоток по всем направлениям города Николаева. На основании этой информации мы смотрели и ориентировались на то количество машин, которое должно быть на маршрутах. Саме ваше підприємство оголошувало конкурс, поки не поставив запитання, дамо можливість нашому глядачу поставити свої. Будь ласка, слухаємо вас. Здравствуйте. Я хочу узнать, когда наладится снабжение транспортом широкую балку, маршрут 87 ходит раз в час.
выходные утром вообще добраться невозможно, а вечером с завода «Зари» добраться домой нельзя, в широкую балку. 41-й маршрут отменен. Самый плохой маршрут в городе. Решением проблем с тем, как работают маршруты, это занимается управление транспорта. Это не вопрос предприятия, по крайней мере, не вопрос предприятия «Николаївпастранс». Так, ми можу сказати глядачам, що ми запрошували сьогодні Дмитра Попова, начальника управління транспортної інфраструктури. Але він сказав, що сьогодні це ще передчасно. Ви оголосили те, що я, про що я намагався спитати, ви оголосили саме ваше підприємство в лютому, уклали угоду в лютому, але ви оголошували тендер в системі «Прозоро», і перемогла компанія ТОВ «Ексім Лізинг». Це вони запропонували найкращі умови. Ми не проходила через «Прозоро», це не був тендер. Це були відкриті слухання. Але умови були в системі «Прозоро». Нет, в системе «Прозоро» мы разместили финальный договор, который мы заключили с этой компанией, так как этого требует законодательство. Мы проводили общественные слушания, в результате которых выиграла компания «Ексім Лізинг», которая дала наилучшее предложение по поставке данной техники. Поки, ну просто щоб я зрозумів і наші глядачі про саму процедуру лізингу. На який період розраховано виконання договору лізингу? Да, договор лізингу ми заключили на 3 роки. Тобто в течение 3 років ми будемо виплачувати ці автобуси. По истечению цього срока ці автобуси перейдуть в собственность предприятия «Николаївпастранс». Ось це важливий момент, мені здається. Поки вся сума не виплачена, вони не є вашою власністю. Це ніяк не протирічить наявності транспорту для отримання ліцензії? Ні, це ніяк не протирічить, тому що ми, як я вже сказав, ми отримали временний техталон на предприятие «Николаївпастранс», на основании которого ми можемо подати документи на ліцензію, маємо право і отримати її. Коли йшлося про закупку автобусів у саме цього білоруського виробника, саме через ТОВ «Ексім Лізинг», чи йшлося про конкретну партію? Я чому запитую? Тому що ці 23 автобуси в минулому році мали б вийти на вулиці Житомира, але житомирська міська влада від них відмовилась. Ми спілкувалися сьогодні із житомирським міським головою. Він сказав, що в процесі виконання угоди вони виявили зміни в комплектації. Тобто певні деталі, машини, замість тих, які були в початковій угоді, були змінені на інші. Вони не впевнені, чи це краще, чи гірше, але просто тому, що змінили, вони від них відмовились. Чи розглядалася ця історія? Да, эта история рассматривалась. Мы знаем о том, что были поставлены на заводе... Давайте начнем даже сначала. Давайте. В Житомире была в договоре четко прописана комплектация. Ну, скажем так, на там, 80%. Да? И там был прописан производитель конкретно части такой, которая называется задний мост. Когда эти автобусы изготавливались на заводе МАЗ, на тот момент на складах завода данного производителя или этой запчасти в этом производителе не было. Был очень большой период ожидания этой запчасти с завода изготовителя этой запчасти, поэтому МАЗ поставил то, что у них на данный момент было на заводе для того, чтобы ускорить процесс изготовления данного автобуса. Когда Житомир, скажем так, его уведомили о том, что была поставлена такая, у них было два варианта. Либо они соглашались купить в той комплектации, которая есть, но для этого им надо было сделать изменения в договоре, проголосовать через сессию их Мисской Рады, либо отказаться. Они решили, что они откажутся, подождут какое-то время и закупят там следующую партию, которую они закажут там позже. Ну, вас ніяк не зупинив цей факт? Тобто ви впевнені в якості? Ми впевнені в якості, тому що коли ми розглядали ці автобуси, ми спілкувалися із представителями заводу МАЗ. Запчасти всі, які були встановлені на ці автобуси, вони повністю відповідають технічним умовам заводу-виробника і ніяк не можуть повлияти на безпечність рухання автобусу. Ціна порівняно із тією, яка пропонувала Житомиру, змінилась? Не могу сказать.
Ну, знову ж таки, про Житомир. Ми, готуючись до програми, поспілкувалися із журналісткою ЮА Житомир Ольгою Топольницькою, і вона, зокрема, повідомила, оскільки в темі, що ці автобуси споживають 35 літрів бензину на 100 кілометрів. Багато це чи мало порівняно з іншими моделями? Я думаю, що це сопоставимо з остальними моделями. Скільки коштує один автобус? Один автобус стоїть 3 мільйони 180 тисяч гривень. 3 мільйони 180 тисяч гривень. Зрозуміло. Щодо, поки розробляються можливі маршрути, чи є можливість, що вони будуть подовжені трошки за межі міста, скажімо, до приміські, на приміську зону? Нет, они будут обслуживать только городские маршруты и продлевать их на пригородные какие-то, ну, ближайшие там села или населенные пункты, они не будут. А де, до речі, ваше комунальне підприємство розміщується? У вас вже є база сформована? Своєї бази у нас нету. На даний момент ми провели переговори і достигли, скажем так, согласия комунального предприятия Николаев Коммунтранс. І зараз ми розміщаємо свої автобуси на їх території. А як щодо кадрів? Вже сформовано штат чи планується? Ну і, в принципі, про яку кількість людей йдеться? Адже на автобус, напевно, не один водій потрібен, плюс обслуговуючий персонал. Так, да, на 23 автобуса приблизительно розраховане кількість водіїв з учетом графіка роботи составляє 60 чоловік. На 23 автобуси. Да. Вони вже є чи шукають? Да. Я можу сказати, що у нас є водителі для того, щоб необхідне кількість для того, щоб ми почали роботу. Я маю на увазі, вони пересядуть з якихось інших машин, чи ви їх винаймаєте? Ні, це будуть водителі, які будуть устроєні на наше підприємство і будуть працювати офіційно на нашому підприємстві. Тобто це одне з тих питань, яке буде вирішуватися протягом... Ні, воно вже рішено. Воно вже рішено. Тобто водителі, які будуть працювати на ці автобуси, у нас вже є розуміння, скільки їх чоловік, їх там вже є більше, мабуть, 5, вже точно є більше 50 чоловік. А плюс обслуговуючий персонал? Є і обслуговуючий персонал, вже є і механік, і врач, і весь остальной персонал, который будет, скажем так, задействован в работе этих автобусов. Коммунтранс – это тимчасовое место для вашего предприятия? Да, это временное. Чи визначено, где вы працювати и так далее? Нет, это временное место, потому что у нас для того, чтобы полностью работало предприятие, оно должно находиться, скажем так, на своей территории, должны быть свои какие-то гаражи, своя стоянка все-таки. Я сам это имею на увазе. Своя база. Мы сейчас ищем территорию. Свои лекари, дорогие. Конечно. Значит, мы сейчас ищем территорию какую-то коммунальную, которая и нам подойдет для того, чтобы мы могли там, скажем так, восстановить и построить, наверное, с нуля АТП, потому что других свободных АТП коммунальных, на которые мы можем зайти, которые не используются, нет. Потому что у нас остались только какие-то территории, опять же, коммунальных предприятий, у которых есть свой транспорт, и которые обслуживают его на своих территориях своими силами. Вы не разглядаете вариант колишнего авторынка в Корабельном районе? Нет, мы не рассматривали этот вариант. Ну, как бы... ну просто я знаю, там территория. Нет, нет, этот вариант мы не смотрели. Що необхідно буде для того, щоб всі ці проблеми остаточно вирішити? Ви зараз кажете, ми шукаємо, ми визначаємось, ми пробуємо. Ви з іншими структурами міськими? Кого саме маєте на увазі? Чи тільки ваші підприємства? Ні, ми пропонуємо варіанти, а потім будемо виносити ці питання, і всі фінансові питання будуть рішати депутатський корпус. Якщо вони проголосують за виділення средств для того, щоб можна було побудувати, можна було перестроить, либо восстановить какую-то на какой-то территории там здания необходимые, там сооружения, ямы и все, что необходимо для обслуживания этого транспорта. Все упирается в финансирование. Мы найдем территорию, но на ней надо это все будет восстановить либо построить. Обслуживать будут ваши фахівці? Да, обслуживать тоже будут наши. Ви сказали, що угода щодо оплати по лізинговій угоді розрахована на 3 роки. А яка гарантія на ці автобуси? Ну, вона довше? Гарантія составляє 2 роки или 100 тисяч пробіга. 2 роки. Ну, це гарантійне обслуговування. Тобто після цього гарантійна, гарантія на автобуси.
То есть по этой гарантии это какие-то при выходе каких-то агрегатов из строя они будут заменены, как говорится, по гарантии, без участия, финансового участия предприятия, которое эксплуатирует эти автобусы. Угу. Враховуючи те, що в цих конкретних моделях, ну хоча б взяти тільки мости, так, передній міст виробництва МАЗа, задній китайського виробництва, чи не очікуєте ви якихось проблем з обслуговуванням? Все ж таки, знаєте, від різних виробників. Нет, мы не ожидаем, потому что все это было унификовано. Это все было протестировано на заводе, в результате чего они получили сертификат соответствия, и это не первые автобусы, на которых они были установлены. И при этом двигатели мерседесовские. И при этом двигатели Мерседес. Тобто це эти мазовские автобусы, они не только в Украине бегают, они бегают и по Беларуси, и по России, и по Казахстану, и по другим странам бывшего СССР. Чи можна говорити про термін окупаємості, коли окупляться гроші, витрачені на них? Чи можна взагалі говорити про окупність комунального транспорту? Ми не проводили розчети по окупаємості, поки ще не займалися. В принципі, комунальний транспорт? Ну, в принципі, комунальний транспорт во всіх, скажімо так, странах убиточний, і він дотируємий. Чи можете зараз назвати ціну на проїзд цих? Ми будемо виходити на маршрути з ціною в 5 гривень. 5 гривень? Да, 5 гривень. Це нижче рентабельності? Да, це ніж рентабельності, яку ми змогли зараз посчитати. Но так як ми посчитали на теоретических данных, можно так сказать, это без учета работы на маршрутах. Когда мы увидим, как николаевцы и сколько николаевцев будет ездить на наших автобусах. Какой уровень рентабельности? Рентабельность, себестоимость проезда составляет около 7 гривен. По нашим вот сегодняшним расчетам. Орієнтовно саме на цих моделях, саме з цією кількістю пасажирів. Саме цих автобусів, з учетом паспортних даних цього автобуса. Але я чув вчора, в тому числі ви говорили, що навіть 5 гривень за певних умов можуть бути рентабельні. Так, це може бути рентабельно. За яких умов? Количество перевезених людей. Если у нас будет, да. Если николаевцы пересядут с маршрутных транспортных средств на новые автобусы. Там за 72 будут 150 людей. Но 150, это же не 150, да, это за поездку, за одну поездку от конечной до конечной. Люди не всегда находятся от конечной до конечной в салоне. Если человек зашел, проехал там 3-5 остановок, сколько ему надо. Будут выдаваться? Да, будут выдаваться билеты на проезд конкретно в это время, в этом автобусе. То есть это не как в электротрансе, который ты можешь купить абонементный. Тоді точно будет, принаймні, відома кількість пасажирів, яких перевезли. Напевно, це питання вирішуєте не ви, і тим не менш, чи можливе підвищення ціни, якщо не вдасться окупатися? Тобто, якщо рентабельність буде набагато нижче, я не можу зараз сказати, можливо ли потім повищення. Я думаю, що повищення буде, тому що, як ми бачимо, і топливо дорожає, все дорожає у нас, к сожалению. Пока мы начнем работать с 5 гривен, посмотрим, как николаевцы воспримут новый транспорт. Я надеюсь, что нам будет достаточно 5 гривен для того, чтобы мы были безубыточные. Ну, враховуючи те, як ви сказали, в принципі, що комунальне підприємство не може бути прибутковим, тобто ви очікуєте на вливання з міського бюджету. Чи можна говорити про суми? Нет, мы не считали, не рассматривали пока этот вариант. Мы рассчитываем... То есть вы сподеваетесь обходиться своими коштами? Да. Мы планируем на данный момент обходиться своими деньгами. Угу. Дякую. Будемо чекати. Ви сказали, що максимум протягом місяця ці автобуси вийдуть на маршрути. Останнє, мабуть, запитання. Як ця кількість і саме таких автобусів може вплинути на існуючу систему пасажироперевезень? Чи помітно це буде, враховуючи нинішню кількість автобусів? Я не думаю, що ми зможемо... Маршрутних таксі, я б сказав. Я не думаю, що ми зможемо повлияти кардинально на состояние перевозок в місті Николаєві, але це перший шаг к тому, чтобы решить проблему транспортную в городе Николаеве. А и мы его уже сделали. А когда можно учитывать на закупивлю большего количества? Так, новых автобусов. Сейчас мы проводим
продолжаем переговоры с Европейским инвестиционным банком, который готов выделить Николаеву 4,5 миллиона евро на закупку новых автобусов для коммунального, ну как коммунальных автобусов для города Николаева. Это порядка 50 единиц. И когда это может быть? Я думаю, что год-полтора мы можем рассчитывать на то, что они могут появиться в городе Николаеве. Дякую. Чекаємо ці 23, ну а потім і нові 50. Спасибо. Дякую вам, дякую усім, хто був з нами. Побачимось в ефірі.